знову новини у файному ранку. Розпочинаємо з головного. Сьогодні відзначають День гідності та свободи. О 9-й годині у Тернополі відбудеться покладання квітів на Миколинецькому кладовищі. Об 11:45 біля архікатедрального собору формуватиметься колона, яка пройде до пам'ятника Небесній Сотні. І о 12-й годині відбудеться вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні на площі героїв Євромайдану. Про це нам повідомив начальник управління релігії, внутрішньої політики і національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Зазначу, День гідності та свободи відзначають на честь початку цього дня двох революцій – помаранчевої у 2004-му та революції гідному в гідності 2013-му. Про відзначення свята президент України Петро Порошенко підписав указ 13 листопада 2014 року. За добу лікарі швидкої допомоги в області 459 разів виїжджали на виклики. У Тернополі за добу було 103 виклики і госпіталізували 22 людини. За ніч у місті було 58 викликів і госпіталізували 7 осіб. Повідомлень про травмованих під час надзвичайних подій не надходило. Люди зверталися до лікарів через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший фельдшер зміни швидкої допомоги Наталя Джус. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. До 16-ї години у селах Піщатинці та Андрушівка Шумського району. До 17-ї години у Шмантівчиках Чортківського району, у селищі Коропець, селах Вербівці, Діброва та на хуторі Грабок Монастириського району. У Конюхах Козівського району, у селах Новий Кокорів та Білокраниця Кременецького району, у Старому Нижбірку Гусятинського району, у селах Синява, Серединці, Білоголови та на хуторі Манюки Зборівського району, у Мельниці Подільській Борщівського району. Про відключення електроенергії нас повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. Сьогодні в Тернопільському педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка пройде фінал відкритого міського студентського фестивалю конкурсу «Окрилені піснею». О 15-й годині розпочнеться гала-концерт, на якому виступатимуть переможці конкурсу, повідомив голова організаційного комітету Богдан Водяний. В цьому році цей конкурс показав дуже хороші результати і з огляду на велику кількість учасників, де взяли участь практично майже всі вищі навчальні заклади міста Тернополя, запрошуємо всіх бажаючих, хто шанувальників і народної пісні, і академічного вокалу, і естрадної пісні, прийти і відповідно підтримати своїх учасників. Цього року фіналістами конкурсу стали студенти Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка, технічного університету імені Івана Полюя, медичного університету і закладів 2-3 рівня акредитації. Це училище сфери послуг і туризму. Це Тернопільське музичне училище, сьогодні музичний коледж, Галицький коледж імені В'ячеслава Чорновола. Ну і ще ряд закладів, які представляють студенти нашого міста. За словами Богдана Водяного, участь у фестивалі-конкурсі беруть близько 50 учасників. Вони змагаються у 4 жанрових номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів і також авторська пісня. Додам, головою журі є доцент кафедри музикознавства Тернопільського педуніверситету, заслужений артист України Дмитро Губ'як. За добу в Тернополі народилося 15 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, є 5 новонароджених, 3 хлопчики і 2 дівчинки, повідомила медсестра Наталія Фігурська. А в обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 10 діток – 2 хлопчики і 8 дівчаток, повідомила черговий акушер Марія Дем'янчук. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цьому у мене все.